От такої історія про сільську жіночку, якої все своє. Ну, розумієте, город, закрутки, консервочки, курочки, коровки і тому подібні речі. Ну, все своє. Ну, як вона могла набрати 125 кілограм? Як вона могла це зробити? Вона просто йшла в магазин, щоб купити хліб. Для того, щоб харчуватися більш-менш раціонально, вона пробувала його вимкнути. Але, як виявилося, її кілограми не спадали, проблеми зростали. І десь вона пробувала знайти ту проблему, але вона не змогла її знайти. Вона довго таки кружляла по моїх месенджерах. Тобто вона переписувала з моєю командою. Вона казала, я хочу. Потім вона казала, я не знаю, чи можливо я спробую сама. Вона пробувала сама. Вона падала, вона йшла до других дієтологів, вона ще більше провалювалась, вона, можливо, схудла, потім 20 набирала кілограм зверху. Вона каже, все. Я розумію, що фінансово я не витягну. Але не про мова про супровід. Мова про те, що вона сказала, я фінансово не витягну забезпечувати себе ліками, якщо я продовжу такий стиль життя розтику. Я краще зараз заплачу те, що я витрачаю на ліки за 3 місяці, вам вступлю в ваш супровід і буду трансформовуватись. І от що відбувається. Жіночка втрачає зразу 7 кілограм. Ви собі представте, який збій лімфатичної системи. Чисто математично, фізіологічно, біологічно. Ти не можеш схуднути на таку кількість кілограм жиром. Але якщо система лімфатична була забита, якщо великий концентрат натрію в організмі і маленький калію, все можливо. Лімфатичні набряки в неї зійшли. В неї почала сходити проблематична ситуація шкірою. Вона почала відчувати більш-менш стабільність. І до чого ми з вами всі прагнемо. Вона втратила 7 кілограм. Ви собі уявіть, який це показник. Яке це полегшення для тіла втратити 7 кілограм і почати жити нове, наповнене, цілеспрямоване життя. Так ось, що відбулось далі? Вона спочатку сказала, все, супер, я знайшла вихід. Я кажу, не поспішайте, ваша ціль 500 кілограм в тиждень. Це ліполізна формація, коли ти спалюєш жиром свою вагу. Вам не треба просто ганятися за вагою. Дійте свідомо. Я завжди повторяю це своїм клієнтам. Дійте свідомо, дійте свідомо. Дехто не дослуховується, і вони програють. Ті, хто дослуховується, отримують перемогу, як вона. Вона зараз, вона б сама проводить велику кількість онлайн-роботи, все-таки в неї є на це навчання, тобто вона перейшла після ковіду на це, але робота сидяча. Вона не дуже багато то й працює, як вона мені розповіла. Вона активності була, мала дуже мало. Не тому, що вона не мала що робити, вона не мала сили на це. Ну, уявіть собі, маленька, низька ростом жіночка з такою-то вагою. І ось тепер вона каже, я біжу на город, я хочу пощупати мої кущики. І, знаєте, повага до їжі появилася, навіть до живої їжі. Більше вона каже, я так тепер ціную ці рослинки, які дають мені оце все. Я так ціную ось це, я так ціную ось це, я так ціную ось це. І це прекрасно. Вона тепер має силу, духу, активність. Причому вона просто зараз худне в середньому 700-800 грамів у тиждень. І вона прекрасно задоволена цими результатами. Вона втрачає жир, вона бачить, як її тіло покращується. І вона для цього не споживає жодних додаткових пігулок, чи бадів, чи щось тому подібного. Вона каже, що її очікування інвестицій наразі оправдується. Бачимо ситуацію, що люди деколи не готові приносувати в себе, в своє здоров'я, а вони в проактивній формі таким чином набагато більше платять вже в майбутньому за свої хвороби і тому подібні речі. Не думайте так, не дійте так ні в якому разі. Дійте свідомо, наповнюйте ваше тіло. Я з вами, євродієтолог Ростислав Романів. Я вас підтримую на цьому шляху. Це не легкий шлях. Ніхто не казав, що шлях буде легким. Але якщо ти обереш цей шлях, ти будеш бачити, наскільки тобі легко в фізичному тілі знаходитись та рухатися до нових звершень. Дякую тобі, що ти зі мною. Підписуйся.